Понад 20 мільярдів доларів Україна може залучити на реалізацію проекту високошвидкісної магістралі системи міжнародного транспортного сполучення, Її розробили вітчизняні експерти. Йдеться про швидкісне переміщення вантажів та пасажирів між Китаєм та Євросоюзом. Більше у нашому матеріалі Україна може стати хабом для найбільшої в світі швидкісної транспортної системи. В Україні розробили проект, який з'єднає Азію і Європу швидкісними залізничними коліями. На сьогодні склалося так, що основний товарообмін між Китаєм і країнами Євросоюзу виконується або за допомогою морського транспорту. Це займає від 30 до 40 і більше діб, або в невеликих поки що, але наростаючих обсягах по трансибірській магістралі з Китаю через Казахстан, Росію, Білорусь на Польщу і далі суть проекту з'єднати зручним, швидким і безпечним транспортним сполученням найбільші. Товарні ринки світу, Китай і країни Європейського Союзу як найбільш платоспроможний ринок з'єднати так, щоб весь транзит товарів і перевезення пасажирів проходили, звісно, через Україну. Асоціація високошвидкісні магістралі, розробник проєкту згідно плану, залізнична артерія тягтиметься від китайського міста Урумчі, далі через Казахстан, Киргизстан, Узбекистан і аж до каспійського берега в Туркменістані. Звідти на контейнеровозах вантажі потраплятимуть в Баку і до Чорноморського узбережжя Грузії. Далі Чорне море, це приблизно 1100 кілометрів по Чорному морі. І ось уже наш контейнер опиняється в Україні. Україна. На той час запропоную свою високошвидкісну магістраль із швидкостями пасажирських поїздів 350 кілометрів і швидше, і по тих же коліях буде швидка доставка вантажів. Контейнерах від українського кордону вантажі вже розходитимуться по всій Європі. За підрахунками українських експертів, проект дозволить скоротити час доставки товарів з Китаю з 40 до 5-7 діб, а перевезення коштуватимуть значно дешевше за авіа. Головне ж дозволить зменшити залежність від північного сусіда та залучити чималі інвестиції. Проект дозволить фактично задіяти 20 атрослі економіки, відкрити близько 500 тисяч робочих місць проект позволит привлечь инвестиции порядка 23 миллиардов долларов. Если мы это не сделаем первыми, это сделает Россия. Мы упустим инициативу, мы упустим шанс на модернизацию своего транспортного состояния. Мы упустим шанс на модернизацию экономики в целом. Високошвидкісна магістраль даватиме Україні щорічний дохід в понад 14 мільярдів доларів, рахують експерти. Перевозитимуть і пасажирів. Центром проекту може стати жмеринський вагоноремонтний завод, де, за словами експертів, є можливість запровадити технології, необхідні для будівництва та ремонту швидкісних потягів. Як стверджують в асоціації, починати реалізацію проекту українська влада має якнайшвидше, адже ще в грудні росіяни запропонували європейцям свій альтернативний проект, який не передбачає участь України. За словами, Сергія Рудьковського ідею будівництва високошвидкісної магістралі вже підтримали в уряді. Найближчим часом планують провести круглий стіл за участі послів десяти країн-учасників проєкту. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, Подробиці телеканал Інтер.